хрусткий, запашний, з великими пузирчиками всередині, домашній хліб на закваски. Я готувала його сьогодні вперше, але з вами готова поділитися рецептом. Записуйте і зберігайте. Але для початку підпишіться на мене та поставте цьому відео лайк. І так, приступаємо до готування нашого хліба. Головною зіркою в рецепті є закваска, яку я вивела раніше та показала в себе на сторінці. На одну хлібину відважуємо 110 грам закваски. Вливаємо 350 грам води кімнатної температури. Я взяла звичайну з-під крану. А також нам знадобиться два види борошна. Звичайне відважуємо 250 грам та 250 грам цільнозернового. Тісто потрібно гарненько вимісити протягом 3-4 хвилин. Воно липне до рук, але це так потрібно, продовжуємо місити. Приблизно таке воно має вийти. До речі, цей рецепт я знайшла на просторах інтернету. Накриваємо плівкою та залишаємо на 30 хвилин в теплому місці. Через 30 хвилин додаємо 11 грам солі та все гарненько перемішуємо. Вимішуємо руками десь 10 хвилин. Та знову накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в тепле місце на 1 годину. Час пройшов, дістаємо, мокрими руками складаємо наше тісто конвертом і знову відправляємо в тепле місце на годину. Через годину повторюємо цю ж саму процедуру знову і відправляємо знову на 1 годину відпочивати. Далі тісто переміщуємо на поверхню і нам потрібно його тут гарненько округлити. У мене це, правда, іще не дуже гарно виходить, але я старалася. На столі, нічим не накриваючи, залишаємо на 20 хвилин. Чомусь воно у мене вийшло трішки рідкувате, ну нічого, зараз зберемо до кучі. Присипаємо зверху трошки борошном та формуємо нашу хлібинку і швом доверху кладемо у кошик, ну або у миску. І ще потрібно краєчки хліба ось так поприжимати. Далі цей кошик я накриваю плівкою і відправляю в холодильник на ніч, десь на 12 годин, щоб він у мене там постояв. Ранком за годину до випікання хліба я заздалегідь розігріла духовку при температурі 230 градусів разом із формочкою. Перекладаємо наш хліб на пергаментний папір і робимо зверху нього надрізи. Ось як вийшло в мене. Дістаємо гарячу форму з духовки та перекладаємо туди хліб. Накриваємо кришкою та відправляємо випікатися при температурі 230 градусів протягом 20 хвилин. Через 20 хвилин знімаємо кришку і знову печемо без неї десь 25 хвилин. Потім дістаємо, даємо пару годин йому охолонути і тільки тоді можна його вже різати. Ось погляньте, який він в мене виходить.